сестри. Час прийшов вечірнього богослужіння, або ми любимо ще називати вечірньої жертви. Щось ми принесли в жертву для Господа. Найважніше – принести самого себе. От такі цікаві слова. Я прочитаю один віршик. «Говорю же вам, друзям моїм, Євангеліє Луки 12:4, не бойтесь убивающих тіло, і потом не могущих нічого більше зробити». От сьогодні на початок нашого зібрання ми прочитали такий віршик Слова Божого. Не бійтесь, він досить важний. Не бійтесь нічого тут на землі, бо все, що стане, найбільше, що може статися на землі, то вбити тіло. Але душі ніхто ніколи не вб'є. Вона дана Богом, вона Божа. А потім вбили тіло, нічого більш не зробиш, умер, нічого не зробиш. І я не знаю, чому ми так боїмося умирати. Тож то наша ціль, наша мета, браття, сестри, ні? Тож ми туди йдемо. І от сьогодні ми в зібранні будемо слухати Боже Слово, щоб нам ожити для Царства Божого. Давайте встанемо, помолимося, щоб Бог благословив. Милосердний Боже, Отче, прибудь з нами, благослови нас і прослав Твоє ім'я, бо воно так славне, величне, благословенне. Алілуя Тобі, Господь. Прибудь з нами того зібрання, Боже, пішли Твоє Слово Святе, проговори до сердець наших, Боже, Словом Твоїм, Духом Твоїм Святим, а нам дай прославити Тебе і возвеличити Тебе, бо Ти так славний, так величний, так благословенний. Алілуя, слава Тобі, Боже, Отче мій. Алілуя, слава Тобі, Боже, Отче мій. Слава, слава, слава Тобі, Христе. Боже наш, ми прийшли перед лице Твоє в дім, Твій дім молитви, і просимо Тебе, Ти будь з нами. Ти управ цим зібранням. Боже, Ти наповни його самим собою, і нас самих наповни собою. Прибудь в нас, а нам дай прибути в Тобі. Пішли Твоє Слово Святе, проговори до сердець наших, приготуй нас до царства Твого, Господи, а нам дай прославити Тебе, слава Тобі навіки, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Слава Господу, дорога церковь. Є різні форми молитви, і одна з них – це пісня молитва. Що ми зараз з вами будемо робити? Научи мене, Боже, молитися. Общим пением. Amen.
Слава нашому Господу, браття і сестри. Прийдя на це місце, будемо благодарити Господа, що ми є на тому місці і можемо в домі молити, прославляти нашого Господа і Ісуса Христа. І я знаю, що ми є блаженні, блаженні ті люди, як і в другому місці написано, і блаженний той народ, який знає трубний зов. От, і вони радуються пред лицем Твоїм, говорить псалмопівець, також пророк Ісаїя напоминає. Браття і сестри, сьогодні ми на цьому місці, як я вже сказав, і давайте будемо шукати лице Господа нашого і Ісуса Христа. І тому сьогодні як важно знайти, або сказати, вірніше, увійти в присутність нашого Господа і Ісуса Христа. А Він обіцяв, де двоє ілі троє зібрані во ім'я Моє, там я посередині їх, посередині вас, Господь сказав. І тому ми сьогодні на цьому місці, Бог зібрав нас, не тому, що ми, прийшли, але ви знаєте, в одному пісні ми співаємо «Тіб'я», на собрання Дух Божий щоб ти для душі ісцеління знайшов. Через проповідь пення зов'єт он приї. І сьогодні этот призив, він продовжається. І він буде доти продовжатися, доки церква Христова на землі і Святий Дух. Забереться Дух Святий від землі, те врем'я і те мгновення око, і підніметься церква від землі. Ми на дорозі очищення, освящення, і ми довжні приготовити себе, тому що так сказано, їй дано було врем'я, облічся від сон чистий і світлий, а це є праведність святих. Вісон же є, праведність святих, браті і сестри. Наша вся праведність, слово Господнє говорить, пророк Ісаїя напоминає, як запачканая одежа. Ми всі согрішили, лишені слави Божої. Но по милості Божої і Ісуса Христа, по Його великої заботі, Він послав Сина Єдинородного, щоби всякий віруючий в Нього не загинув, але мав вічне життя, за що скажемо слава нашому Господу. І тому ми є на тому місці, і тому ми часто кажемо, дорогі є, браття і сестри. Ви знаєте, вникнути в це слово, дійсно ми є дорогі, тому що ми куплені дорогою ціною. Каже, а як ви називаєте отцем того, котрий неліцеприятно судить кожного діла, то со страхом проводіть время странства, зная, що він нетленним серебром і золотом іскуплений от суєтної житті, преданої від отців, но драгоценною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнца, предназначеного прежде создання міра, но явившегося последнє время для нас, браті і сестри, і для вас. Тому хай Бог благословить нас, поможе нам бути внимательним і дуже внимательними. Господь говорить через, апостол Павел говорить до євреїв, каже, ми повинні бути особливо внимательні, щоб не погинути нам, щоб нам не відступити від Бога живого. Тому що було время, де Господь через ангелів говорив, і люди не повірили. І Бог утверг таку велику масу людей, яка, можна сказати, йшла, вийшла із Єгипта, но не дійшла до целі, де Господь обіцяв землю, молоко і мед там тече, і тільки два чоловіка війшло, тому що в них був іной дух, і вони війшли, а другі осталися, впали кістьми в пустині. Я думаю, що Господь ізбрав нас не для того, браті і сестри, щоб нам впасти кістьми в пустині, оти земної пустині, але щоб нам дойти і достигнути, і мати вічне життя з нашим Господом і Ісусом Христом. Це сьогодні проповіді, благовістя Господня, підготовка церков до зустрічі, і тому хай Господь поможе нам, щоб нам не ушибнутися, щоб нам не бути подобним оцим людям, які, може, приходили перед Господа. Мені згадується Ірвам. Господь Святим Духом сказав, що ти будеш царювати
що ти будеш царем. От, і якщо ти будеш виконувати заповіді мої, то ти і твоє потомство, я каже, зроблю дом твій твердим. Ну, не пройшло довго времени, і цар Іровам робить два тельця, яким стало поводом для всього Ізраїля. Браття і сестри, тому хай Господь поможе нам, щоб наші очі сьогодні були відкриті. І наші вуха, що ми чуємо, що ми бачимо, що ми чуємо, і як ми приймаємо Слово Господнє. Тому хай Господь поможе нам. Я перед молитвою прочитаю слово, але я хочу розказати коротесеньке стихотворення, яке кому-то може, да попаде в серце, да буде, можна сказати, принесе пользу. Я думаю, що воно для нас всіх може принести пользу. Я вже його колись і розказував. «Чужої одежди» називається стихотворення, але я хотів би, браття і сестри, ми прийшли на це місце, я думаю, ми розуміємо, що таке одежа, що таке передіватися, ну, можна сказати, не в своїй формі. Можна бути хорошеньким християнином, можна бути, ну, як сказати, те, що ми можемо, і ви мене бачите, я вас бачу, ми всі прекрасні люди. Але Бог бачить внутрішність. І є, які є щасливі люди, от, які і знаружі, і внутрі, вони є прекрасні перед Господом. І тому хай Бог поможе нам в чужої одежді. Після того, як Іровам зайняв престол в ізраїльському народі, он став служити не Богу, а Богам. Народу говорив, не ходіть в храм, Богам молітесь там, де ви живете. Он наставлений слушати не хотів. І от, коли он утопав в пороках, вдруг син його любимий заболів, став нужен Бог, і он велів переодеться і йти к пророку. Пророк тебя не должен розпознати, а якщо он узнає, то он Бога не буде вопрошати, щоб нечестивців просьбу исполняти. Сумей же на святую быть похожий. Жена одежду скромную нашла, подарок захватила для пророка, і поспішно Ахії в солом пішла. Но тільки к його дому подошла, її он встретив з речю у порога. Зачем одела ти в чужой наряд? Не для того, що праведно казаться, но знай, ті люди, котрі гріхи творять, от глаз людських хочуть скривати, не можуть довго от суда скриватися. Когда вернешься ты, ваш сын умрет. И вот что передай царю и мужу. Суд Божий ждет тебя и твой народ, который по стопам его идет, и с каждым годом делают все хуже. Не помогла одежда ей, и всем переодетым не поможет. Стремлявшися скривать характер свой, одеждені своєї, волк буде узнан і овечій коже. Переодетий много і сейчас, і, к сожалению, случаї бувають. Они не только гості серед нас, но і в общини нередко проникають. Чим більше в общинах вони живуть, тим більше і вреда їм причиняють. Від ті поля, де плевели ростуть, плода гораздо менше дають, чим ті поля, де плевел етих не буває. Учитель наш сказав ученикам, щоб всіх переодетих узнавали. Не по одежді, а по їх ділах. Не по словам, а тільки по плодам. І щоб в церквях їм місце не давали. Амінь. Браття і сестри, я розказав стихотворення. От. І воно касається, може, й декого і касається. Я не знаю. Бог серце видить, і моє серце бачить, і ваше бачить. Але якщо хто-то переодівся і не хоче покаятися перед Господом у любих гріхах, от, то і молитва та, яку людина совершає, от, і думає, що так Бог чує і гріх на собі тримає, вона є мерзостю перед Богом, браття і сестри. Тому нам потрібно очиститися,
освятитися. І в першій молитві ми повинні що-то Господу сказати. Якщо є який-то гріх в нас, ви знаєте, ми можемо вспомнити царя Давіда. Ведь він був пророк, не тільки царем був, він був пророк, муж по серцю Божому, він теж сугрішив. Але прийшло время, коли йому Бог відкрив очі, він, знаєте, що сказав? Замолився тоді до Господа і сказав: «Господі, серце чисте сотворив у мені, Боже, дух правий обновив внутрі мене». Ви чуєте, що Давід сказав перед Господом? Я думаю, що ми вже не вище і так Давіда. От, на ньому Дух Святий і в ньому пробував. Але були времена, що і він згрішав, браті і сестри, і ми сугрішаємо много. І тому сьогодні ми маємо до кого сьогодні йти. Тоді, звісно, він, може, приносив жертви, але він сказав, і ці жертви теж вже неугодні. От, жертви неугодні, каже, я дав би їх тобі. От, в жертву Богу що потрібно? Дух смирений і сокрушений. Сьогодні рано говорили, начинав брат, а от, каже, на кого я призрю, на смиренного, сокрушеного і трепещущим пред словом моїм. От де, браття і сестри, на кого Господь може призрити. І тому, як важно, тому хай Бог благословить кожного. Я прочитаю один стишок, де написано, Іоанн говорить такі слова, і ми будемо йти до нашого Господа, хай Бог благословить нас і поможе нам, щоб ми дійсно були перед нашим Господом і служили йому в страхи перед нашим Господом. І тому, що він є огонь поїдаючий. Бог є наш огонь поїдаючий. От що пише Господь. Тобто Господь говорить через пророка або апостола Іоанна, який оставив нам оці святі слова, і ми повинні придержуватися їх. «Діти мої», друга глава з перших стишків, от, 1 Іоанна. «Діти мої, сіє пишу вам, щоб ви не согрішали, а якщо би хто согрішив, то ми імеємо ходатая пред Отцем Ісуса Христа праведника. Он єсть умилостивлення за гріхи наші, і не тільки за наші, но і за гріхи всього міра. А що ми познали Його, узнаємо із того, що соблюдаємо Його заповіді. Хто говорить, що я познав Його, но заповіді Його не соблюдає, то лжець, і нет істини в ньому. А хто соблюдає Слово Його, в том істинно любов Божа совершилась, і сього узнаємо, що ми в ньому». Слава нашому Господу! Браті і сестри, давайте наше серце сьогодні приготовимо. Я коротенько прочитав, але я думаю, як ясно Господь говорить через оцього благословеного апостола Іоанна, який приклонив однажды голову до груді і Ісуса, і запитання давав його для Господа і Ісуса Христа. І тому сьогодні ми будемо йти до Господа нашого. І тут говорить перший стишок, каже, діти мої, сіє пишу вам. І він пише нам те, щоб ми не согрішали. Але ми часто согрішаємо. Кожна людина, кожен чоловік, ми є люди, які нуждаємося в очищенні. От. І ми сьогодні так багато чули зранку, давайте ми і сьогодні, вечір, не полинуємося, а скажемо, Господи Боже, освяти нас, приблизь нас. Ведь ми сьогодні маємо не тільки служення букви, но маємо і служення Духа. І хай Господь поможе, щоб це умножалося в нашому серці, щоб ми довіралися Господньому Слову і Святому Духу, який говорить до нас. В нашому серці Він говорить, нашої совісті Він говорить, говорить через Слово Своє. Це Святий Дух, який говорить, що ми повинні робити. Ви знаєте, колись на Україні в автобусах писали «совість – лучший контроль». Правильно, якщо є та совість, але совість може очистити єдиний Бог, очистити і дати нам правильне направлення, щоб ми могли освятитись, приблизитись до нашого Господа, і хай Господь благословить всіх нас, браті і сестри, щоб ми не указалися подобно оцій жінці, яка в тому стихотворенні. Переоділася, прийшла до пророка, але блажений той чоловік, в якого відкриті очі, в нього хоч були закриті очі, бо старець був, сліпий вже, може, не добачав, але Бог
відкриває очі духовні. В нього були відкриті очі духовні. І Бог заговорив до нього. Каже, видно, каже, син мой, Ахія, от зараз жінка прийде до тебе, але говори її так і так. Вона йде переодітая. От. І Дух Святий так і прямо сказав, чого ти переодіваєшся? Чого ти йдеш не в своєї одежі? Ти думаєш, що Господь не бачить? Не знає? Бачить. Знає Господь кожного. І Він знає кожного брата, сестру. Хто прийшов на це місце, з яким серцем, з якими помішленнями, бачить вас, діточки, що ви робили, що мама, тато не бачили. І що нам треба робити? Іти до Ісуса. Каятися, якщо ми згрішили перед нашим Господом. І тоді така угодна буде жертва, коли ми покаємося, коли ми попросимо у Бога прощення і скажемо, Господь, благослови нас, Бог очистить, і наша жертва, яку ми принесемо перед нашим Господом, наші молитви, наші пісні, вони будуть благогодні нашому Господу. Приклоняю наші коліна, йдемо до нашого Господа. Амінь. Алілуя тобі, Ісус, слава тобі, алілуя тобі, Сину Божий, що ти сьогодні є той самий, ти не змінився, рука твоя не сократилася, ухо твоє не отяжеліло, ібо ти є наша надія, Господі, ти є наша сила, ти є уповання, ти, Господі Боже, єдиний ти, алілуя, слава тобі. Що ти не пожалів сина свого єдинородного, ти віддав його в жертву заради нас, людей, Господі, язичників, щоб нам дати, Господі, частину, оце блаженство, уповання, яке ми маємо, Господі, в тобі, Христос. Слава тобі, алілуя тобі, алілуя тобі, слава тобі. Ми дякуємо тобі, Господі, що ти дозволив нам другий раз прийти на це місце, і, Господі, преклонити нашу душу, наше серце, Господі Боже, сказати тобі, прости нам, Боже, де ми що-то подумали, сказали, зробили, осудили, неправильно яке-то рішення рішили, Боже, без твоєї волі. Господі, очисти нас, прости нас, освяти нас і приготов нас, тому що ми не знаємо, коли ти явишся за церковою своєю. Дай нам бути чистим серцем, Боже великий. Дай, щоб наші одежі були чистими, світлими во всякої врем'я, щоб на наших головах був свіжий лей благодаті твоєї Святого Духа. Ава, Отче, амінь. Алілуя, амінь. Слава тобі, хвала тобі, Сину Божий, що ти дарував нам це, Господі, служення, не тільки букви, но духа. І ми сьогодні можемо вникати в Твоє Слово. Ми розуміємо його, Боже, що Ти говориш до нас. Ти хочеш, щоб ми, Господі, не прикривалися нашою праведністю, тому що наша праведність, Господі, як запачкана одежа, но Ти єдиний праведний і оправдуєш многих, приходящих до Тебе. Ти не і виганяєш вон, Ти даєш мир, спокій і благословіння. Боже, благослови нас, Ава, Отче, благослови, Ісус, кожне серце, благослови кожну душу, благослови наших діточок, які слухають Слово Твоє, наповняй їх Духом Святим, будь з нами, Господі, благослови служителей, благослови говорящих Слово Твоє, благослови співи, благослови хор, Господі, хай буде слава імені Твоєму Святому. Ми це служіння придаємо в Твої святі руки, руководи, Господі, як волі Твоєї угодно, говори, Господі, до нас, а нам дай, Господі, як той Самуїл, коли він почув голос Твій, і він сказав, говори, Господі, бо раб Твій чує. Алілуя Тобі, Сину Божий, будь прославлений і возвеличений, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Сьогодні.
Слава Господу, брати і сестри. Добрий час, прекрасна нагода Бог нам дарував, що можемо знову бути разом в Домі Божому, навчатись і слухати Його Слово. Читаємо Слово Господнє з Святих Апостолів, з 7 розділу, 20-й вірш, записана історія, яку ми прекрасно знаємо. Хотів би нагадати для всіх нас разом пороздумувати, будемо дякувати нашому Богові, що Він є добрий до нас усіх. Дії святих апостолів, 7 розділ, 20-й вірш і нижче. Того часу родився Мойсей, і він гарний був перед Богом, і він годований був в домі свого батька 3 місяці. А коли був виконаний, то дочка фараона забрала його, та й за сина собі його виховала. І Мойсей був навчений всієї премудрості єгипетської, і був міцний у словах та в своїх ділах. І коли йому сповнилося 40 років, йому спало на серце відвідати братів своїх, синів Ізраїлевих. Як угледів же він, що одному з них діється кривда, заступився і відмстив за укривдженого, убивши єгиптянина. Він же думав, що брати зрозуміють, що рукою його Бог дає їм визволення, та не зрозуміли вони. А наступного дня, як сварились вони, він з'явився і хотів погодити їх, кажучи: «Люди, ви браття, чого ви один одного кривдите?» А той, що ближнього кривдив, його відіпхнув та й сказав: «Хто настановив тебе над нами за старшого суддю? Чи хочеш убити й мене, як вчора убив ти єгиптянина?» І втік Мойсей через слово це, і стався приходьком у землі Медіамській, де зродив 2 синів. А коли 40 років проминуло, то з'явився йому ангел Господній у полум'ї коща огняного в пустині з Сінайської гори. А Мойсей, як побачив, дивувався з видіння. А коли підійшов, щоб розглянути, був голос Господній до нього: «Я Бог отців твоїх, Бог Авраамів, Бог Ісааків, Бог Яковів». І затрусився Мойсей, і не відважившись поглянути, і промовив до нього Господь: «Скинь взуття своїх ніг, бо те місце, на якому стоїш, то свята земля. Добре я бачив утиск народу свого, що в Єгипті, і стогін його я почув, і зійшов, щоб їх визволити. Ось тепер іди, я пошлю до Єгипту тебе». Цього Мойсея, що його відсурались вони, сказавши: «Хто настановив тебе за старшого суддю?» Цього Бог через ангела, якому з'явився в кущі, послав за старшого визвольника. І він їх вивів. Чудо знамена вчинився в землі єгипетській і на Червоному морі, і 40 років у пустині. Це той Мойсей, що пророк Ізраїлевим синам: «Господь Бог вам підійме пророка від ваших братів, як мене. Його слухайтесь». Таку історію ми знаємо, що Степан цю історію говорив до книжників, до фарисеїв, коли він був перед ними в Синедріоні. Він їм нагадував історію їхніх батьків, історію про те, як Бог провадив їхній народ Ізраїля, і про те, що вони дуже добре знали, тому що це було старше Ізраїлю, народу ізраїльського, і вони добре знали ці історії, добре передавали з уст в уста іншим поколінням, і інших навчали, як Бог виводив Ізраїля з Єгипту. Він нагадує історії людей, яких Бог використовував для того, щоб справу свою, діло своє звершити над народом своїм, яке він мав для кожного з нас. І знаєте, Степан нагадує, що Мойсей народився того часу перед Богом, коли він оприділив був. Звичайно, що якщо подивитися на той час, коли народився Мойсей, це було дуже трудний час, дуже важкий час, який народ ізраїльський переживав в ті часи, тому що вони були в поневоленні, і це був дуже важкий час для Ізраїля. Той час, де їх гнобили інші народи, де приходилося тяжко працювати. Той час, коли правителі того краю заставляли дітей вбивати. Це був нелегкий час. Але Бог
мав свій план, Бог мав свій намір для цього мужа Мойсея. І знаєте, в який би час ми люди не жили, Бог має для кожного з нас свій план, свої наміри, свої бажання, свої цілі, як і для цього Мойсея Бог має для тебе і для мене свій час і своє оприділення. І, можливо, ти дивишся на свої обставини свого життя, і думаю, можливо, не так важко, можливо, інші обставини. Але як важливо зрозуміти, що Бог має для тебе і для мене свій час. Бог має в цьому часі свою волю для тебе і для мене. І того часу важко було, але Бог мав свій план для Мойсея, і Мойсей народився. Ми знаємо цю історію, і знову нагадує Степан, що він був вихований в домі фараонові. І тут записано такі слова, він ще був навчений всієї премудрості єгипетської, був міцний у словах і в ділах. Степан тут окреслює деякі характеристики Мойсея, його можливо, особливості, які він мав в своєму житті, про те, що він був не, скажімо, лінивою людиною, він був старанною людиною, він був навчений. І для того треба було прикладати старанні зусилля. І тут написано, що він був міцний у словах і в ділах. Він щось робив, він щось говорив, і було сказано, що написано, що він був сильний у слові і в ділі. Інша характеристика ще цього Мойсея написано, каже, що він не був байдужий до своїх братів. Хоча йому добре жилося, хоча йому нічого не бракувало в тому домі, де він жив, але він пам'ятав про своїх братів. Він час від часу ходив навідувати. Він не забув, звідки він родом. Він не забув про те, хто він є насправді. І приходив, і навідував братів. І, можливо, чим міг, допомагав. Можливо, чим міг, піклувався про них. Тому що він пам'ятав, хто він є. Його серце не було горде зазнатим, що він не пам'ятав, можливо, не так само, як інші, не знався зневажливо до своїх братів, але він розумів, хто він є. І його серце було співчутливе. І знаєте, не просто співчутливе було серце. Він навіть був готовий чимось пожертвувати. Він навіть був готовий до дій, коли він побачив, що хтось кривдить брата його. Він не просто спостерігав, він заступався. Все, що він міг робити, він робив. Звичайно, він розумів, що не дуже правильно робить, але як він міг, що він міг, то робив, навіть заступився за брата, вбивши своє життя, можливо, своє безпеку, поставив на під угрозу своєї небезпеки, свого життя, але він це зробив заради братів. Він не думав про себе, як я потім буду жити, як я потім з цим буду, скажімо, в домі фараоному виправдовуватись. Він хотів бути ближче до народу. Він хотів бути як можна більше допомогти і бути з ними. І він, писання каже, що він думав, що брати його зрозуміють. Знаєте, це він розумів не тому, що він хотів казати, що я зроблю, я визволю вас. Він казав, що він думав, що Бог, що вони зрозуміють, що Бог його рукою дає їм перемогу. Він розумів, він думав, що брати зрозуміють, що Бог його рукою. Він не казав, що я от такий самий мудріший між вами, я ось такий самий сильніший, я зможу вам дати перемогу, я зможу вас вивести щось інше. Писання каже, що він думав, що брати зрозуміють, що Бог його рукою. Він бачив Бога в цьому. І він думав, що Бог таким способом, таким методом, через нього, може, Бог захоче дати їм перемогу. Не я своєю мудрістю, не я своєю силою, чи, можливо, положенням, чи, можливо, вмінням своїм це зможу зробити, але Бог через мене може допомогти цьому народу, може дати визвол. Але вони не зрозуміли. Він старався, робив, навіть наступного дня він знову пішов до них. Він знову був з ними. Видно, він часто бував там. Видно, він часто знав проблеми свого народу. Він часто, можливо, бачив ті переживання, які були, і часто приходив, і знову приходить, і між ними знову є обіжені, кривдики, ближні між собою не можуть поділитися. І знову він заступається. Знову він заступає. Він є байдужим до інших, до людей. Він знову заступається.
Але той, хто обіжався, він налякав: чи хочеш ти і мене вбити, як вчора вбив? І каже, Мойсей налякався через слово це і втік. Втік до землі Медіамської. Там прожив 40 років. І там він жив в тій землі. І знаєте, є той момент переворотний в його житті. В житті Мойсея до того, і каже, і після того, якраз це зауважує Степан, каже, але після того, коли з'явився йому Господь, після того, як був до нього голос Господній, після того, як Бог відкрився йому, як Бог побачив, каже, і був голос до нього, що він йшов. Знаєте, вже не був той Мойсей, може, надто мудрий, тому що 40 років бувши з вівцями, не набагато, скажімо, багато помудрішиєш, ніж між мудрими людьми, скажімо, цього світу. Не набагато був сильніший, тому що вже пройшло більше набагато 40 років. Не набагато був він ближчим до свого народу, не може, вже не знав тих проблем, не знав тих переживань, які мали, але він був настав набагато ближчим до Господа. Він настав набагато ближчим до нього, і він почув голос його. І він почув голос цей і казав, іди. Вже не було того ентузіазму, бажання йти. Він казав, що я не можу. Але саме головніше це було те, що Бог сказав до нього, іди. І коли цей якраз момент зауважує Степан, коли він почув голос Господній, він став і пішов. І вже не було, можливо, тих здібностей, не було того натхнення, але цього Мойсея, якого, можливо, навіть люди відкинули, Бог підняв його. І за старшого поставив, писання каже, і він вивів їх, чудай, знамена вчинивши, в землі Єгипетській і в Червоному морі, і 40 років у пустині. Цього Мойсея, який вчув голос Господній. І знаєте, Степан зауважує, це той Мойсей, який Господь підніме вам пророка, як і мене. Його слухайтесь. Це він звертався до старших людей, до старшин ізраїльського народу, які дуже багато знали, які дуже багато чули, але в своєму житті найголовнішого не пізнали, це голос Господній, коли був до них через Ісуса Христа, який Бог прийшов до них в тілі, Ісус Христос говорив до їхні слова, але вони цього голосу не почули, вони робили своє серце твердим. І знаєте, хоча вони були здібні, вони мали все інше, але голос Господній не почули, і вони стали противниками Богові. Мойсей, який почув голос Господній, він підкорився волі Господній, і він пішов, і писання каже, що він зробив те діло Господнє, яке Господь оприділив для нього, і каже, вчинивши великі чудеса і знамена, як в єгипетській землі, як в морі, як і в пустині, Бог провадив його. Але одна причина, чому? Тому що він чув, знав голос Господній. І до цього Степан закликає і своїх старших людей, як важливо, щоб нам чути голос Господній в нашому житті. І каже, не тільки чути, але й слухатись його. Тому хай Господь нам в нашому житті допоможе, щоб виконувати волю його, щоб чинити його волю. Звичайно, необхідні нам, може, в наших талантах, які здібності, які нам Бог дарував. Це дуже добре нам поможе в нашому служінні. Але як важливо нам чути його голос, оприділення його і знати, Господи, цей час, який я живу, для чого я живу? Яка твоя ціль, яка твоя місія? Для чого я тут, в цій країні? Чи, може, для чого я живу там, в іншій країні? Господи, для чого ти мене поклав? І яка твоя ціль? Для чого, може, оті таланти мені дав? Може, оті дарування, які я маю? Яка ціль? І як важливо, щоб виконати волю Господню в нашому житті, нам потрібно прислухатись і почути його голос, і йти його волю, і зробити, щоб бути виконавцями діла його. Знаєте, це необхідно в нашому житті, щоб чути і робити те, що Бог хоче від кожного з нас, щоб в нашому житті було здійснення воля його. Це найбільше, що Бог хоче від нас. Він має для нас свої плани, він має для нас свої наміри. І як важливо нам в нашому житті пізнати їх і зробити. І знаєте, тоді, коли ми будемо робити те, що Бог хоче, те, що він бажає, може, ми не будемо стільки здібними, ми вже стільки будемо, скажімо, мудрими, але Бог буде давати свої відкриття, Бог буде давати свою силу і помазання своє для того, щоб звершувати діло його, яке він має для кожного з нас. Це найважливіше і найголовніше в нашому житті,
завжди слухатись Його, прислухатись до Нього і робити те, що Він бажає в нашому житті. Хай Йому буде за все слава. Амінь. Дорогие братья и сестры, возможно, мы и знаем, что форма наших христианских богослужений, она взяла основание от собраний в синагогах, где люди собирались и служили Богу. И там были три составляющие. Это проповедь, хвала Богу и молитва. Конечно, важная часть есть, чтобы воздать славу Господа, прославить Господа. Давайте мы общим пением споем прекрасным псалом «Славьте Бога, славьте в песнопениях». Затем услышим стихотворение, сестра Рая расскажет, и будет сольная песня. Единой хвале пусть сольются сердца пред Богом живым на коленях за то, что Он дарит любовь нам Отца в различных житейских мгновениях, за хлеб и богатство садов и полей, за радость от Духа Святого. Он нам, христианам, целебный елей в час скорби утешит любого. Когда еще не было нас на земле, Христос предназначен был в жертву. Спасибо, что на Голгофской горе во тьме указал нам путь к свету. За то, что творение с Творцом примирил, Ему благодарность большая, что двери спасения людям открыл.
прекрасных обителях рая, что наши одежды в крови убелил, вписал имена в книгу жизни, любовью безмерную нас полюбил и ждет всех в небесной отчизне. Спасибо Иисусу, что нас ведет по жизни своей рукою, душе надломиться в борьбе не дает, снабжает нас верой живою. Когда же случается, мы упадем, столкнувшись с нежданной бурей, источник живительный в Боге найдем, Он раны души уврачует. Творцу благодарность, что в жизни земной Он щит наш и наша опора, мы в нем обретаем духовный покой и радость от Божьего Слова. Когда испытания терпим порой, мы помнить должны все прекрасно, что эту работу ведет Дух Святой над нашей душой не напрасно. Господь переплавит, желает сердца, и мы не должны оступаться, а в немощи нашей прославить Творца, пред Господом низко склоняться. Достоин Создатель всей славы от нас, когда хорошо нам или плохо. Ему благодарность сейчас и всегда. Пусть в небо летит с каждым вздохом. Слава Богу. Слава Господу! Сегодня очень замечательный день, правда, братья и сестры? И как-то утром, когда мы с женой вышли на служение, вот, то в моем сердце вдруг зазвучала как бы сама собой одна песня, которая, наверное, по времени очень старая, но есть песни, которые не стареют, потому что они актуальны. Я не знаю истории написания этой песни, какой город имелся в виду, но в этой песне говорится о Христовой любви. В этой песне говорится о жажде христианского единства и христианской любви, жертвенной между верующими. Я думаю, что это актуально всегда и сегодня. Догадываюсь, что вы знаете эту песню, поэтому можете помогать. Она начинается: «Солнце светит ласково в бирюзовой вышине». Сегодня оно так и светило, слава Богу, за этот прекрасный день. Светит ласково в бирюзовой вышине, взором весь простор земной охватить нельзя. И смотрю я в сторону, где любимый город мой, там живут и трудятся друзья. И гляжу я в сторону, где любимый город мой, там живут и трудятся милые друзья. Мне только дорого с вами быть в общении, разделять веселье, плакать и скорбеть. Нет мне больше радости, больше утешения, как за вас, друзья мои, жить и умереть. Нет мне больше радости, больше утешения, как за вас, друзья мои, жить и умереть.
хочу, чтоб не было между нами пропасти, чтоб огонь сердечности мог в сердцах пылать, чтоб помогли мы истины свет любви Христа нести. Всегда за ближнего душу помогать, чтоб помогли мы истины свет любви Христа нести. И всегда за ближнего душу полагать. Христа поет голосом звеня, и стою в раздумье сладостном забвении, будто вновь в кругу родном ждут меня друзья. И стою в раздумье сладостном забвении, давно в краю родном ждут меня друзья. Слава Богу. Слава Богу. Я вдячний Господу за те, що Він дозволив мені і вам сьогодні прийти в дні молитви. Ви знаєте, якби вже закінчилося зібрання, то достатньо було б для нас, що ми сьогодні слухали. Давайте ми трошки з вами подумаємо, що сьогодні сказав для нас Господь. Перше, що Він сказав для нас, щоб ми не боялися того, хто тіло може вбити. А Слово Боже каже, бійтеся того, хто тіло і душу може кинути її вогнем. Отого кажу вам боятися. Друге, коли ми слухали про те, що Господні очі знають і бачать усе. Знаєте, той старенький пророк, коли брат розказував цей вірш, він, Слово Боже, каже, що очі його отяжеліли, і він не міг добре бачити. Але бачив Господь. І сказав для нього: ось прийде до тебе жінка Єроама переодіта, і ти скажи їй слово. І коли вона ще стала заходити, ви знаєте, в двері, він каже: заходь, жена Єроама, для чого ти було перепередіватися, бо я грозний посланик для тебе. Господь знає все. Знає, що ти робив сьогодні, що ти робив вчора, що навіть і думав, що навіть тебе в думках було. Слово Боже каже, що Господь знає все. Ви знаєте, і ось ми слухали проповідь брата про те, що Господь для того Мойсеїв характер міняв, ви знаєте, що потрібно було 40 років там в пустині біля овець вчитися, щоб в нього не було тої спивчивості. Коли ви читаєте Слово Господнє, то ви зрозуміли, що він побачив і заступився, і зробив те, що йому не потрібно було. Далі він втікав. Далі він зустрівся з Господом. Ви знаєте, Господь чив, а змінив характер. Знаєте, і ми на цій землі ходимо в школу, і Ісус сказав для того, щоб нам що робити? Вчитися, щоб наші думки мінялися, щоб наші характери мінялися, щоб наші помисли мінялися. І ви знаєте, ми слухали цю пісню про те, що там нас чекає чудесний край, де так ласкаво сонце світити буде. А Слово Боже каже, що там потреби в сонці не буде, сам Христос буде світити. І Слово Боже каже, що зітре всяку сльозу, там горя не буде, там плача не буде. Скажіть, варто ходити в зібрання, слухати Слово Господнє? Варто, слава Богу. Ви знаєте, я сьогодні так спонтанно, браття мені предложили, і ви знаєте, я трошки боровся із тим, про що я сьогодні маю говорити,
Я собі наготував одну тему, але ще всередині в мене Дух Святий сказав, говори ось це. І ви знаєте, я сьогодні буду говорити на тему прощення. Як сьогодні в світі, як сьогодні в сім'ях, як сьогодні в родинах, навіть у церквах, на жаль, немає Божого прощення. Давайте ми з вами роздумуємо, на Слово Господнє відкриваємо свої Євангелії. Я думаю, що ви носите чи Біблії, вони вдома не залежуються вас. Відкриваємо, це буде записано Слово Господнє про те, що Боже прощення залежить від якого? Від нашого з вами прощення. І як? Читаємо Слово Господнє. Це буде Євангелія від святого Матвія, із 18 розділу, із 23 віршу такі слова. Того-то царство небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був 10 тисяч талантів. І що він не мав, і що його віддати, наказав він продати його і його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг його, клонився йому та благав, потерпи мені, і я віддам тобі все. І змосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому 100 динаріїв. І схопив же його він, душив та казав, віддай, що ти винен. А товариш його впав у ноги його і благав його, кажучи, потерпи мені, і я віддам тобі. Та той не захотів, а пішов і всадив його до в'язниці, аж поки він боргу не верне. Як побачив товариші його, що сталося, то засмутилися дуже, і прийшли і розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його, та й говорить до нього, рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи ж ти не належало змилуватися над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався, і прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть усього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові і серця свого їхніх прогріхів. І читаємо друге місце, один вірш, це Євангелія від святого Луки, із 11 розділу, 4 вірш, такі слова. «І прости нам наші гріхи, бо й самі ми прощаємо кожному боржникові нашому, і не веди нас у пробування, але визволи нас від лукавого». Ось я взяв за основу один вірш. «Так Отець ваш Небесний не простить і вам, якщо ви із серця свого не просите боржникові своєму». Давайте ми трошки з вами розглянемо про те, що означає правдиве прощення або Боже прощення. Ви знаєте, Господь каже в книзі пророка Ісаї у 43 розділі, 25 вірші такі слова. «Я є той, який стираю провини твої і їх більше не згадую». Бог прощає. Ви знаєте, і Слово Боже каже, і більше він їх не згадує. Коли ми читаємо псалмопіва Давида, який каже в 102-му псалмі, із 1-го там по 4-й вірш, я не буду всього розказувати, але скажу, що там один вірш є такий, каже, що він провини твої прощає, недуги твої оздоровляє, від могили життя твоє зволяє, він милостю та милосердям тебе коронує. Бог прощає. Ви знаєте, і коли ми читаємо Слово Господнє про те, що коли одного разу Христос був ще на землі, і ось книжники привели до учителя одну жінку, Слово Боже каже, що вона була схоплена на гарячому вчинку перелюбу. І кажуть, учителю, по закону Моїсею
таку жінку потрібно побити камінням. А що ти скажеш? І знаєте, Христос бачив кожного із них, бачив їхні вчинки, бачив їхнє серце. Він, правда, їх нічому не відповів, слово Боже каже, що він наклонився і писав щось пальцем на землі. І слово Боже нам каже далі про те, що кожен. І Христос сказав до них такі, знаєте, простенькі слова. Якщо ми читаємо слово Господнє, то ми пам'ятаємо про те, що він сказав їм такі слова. Хто з вас без гріха, бери перший і кидай в неї камінь. І слово Боже каже, що кожен облічений був або осуджений своєю совістю, помаленько, один за одним стали розходитися. Піднімає Ісус очі і питає жінки: «Жінко, де ж твої обвинителі, ті, що тебе звинувачили?» А вона каже: «Господи, немає». Але Христос сказав: «І я тебе не виню. Тільки іди, і що? І більше не гріши». Знаєте, що Господь робить? Прощає, каже: «І я тебе не виню, але іди, і більше не гріши». Ви знаєте, і доказами того, що ми з вами є прощені, я є прощений, ви є прощені. Перше, це за нас з вами заплачена ціна. Ціна. Для того, щоб нас з вами простити, потрібно було Сину Божому прийти на цю землю і умерти, як агнець Господній. Він купив нас, слово Боже каже, ви вже не свої, але куплені чим? Дорогою ціною крові, як чистого і непорочного ягняти. Господь простив, і ми маємо доказ, правда? В серці своєму ми маємо з вами доказ, що ми стали чим? Дітьми Господніми. Слово Боже каже, що я до своїх прийшов, але свої не прийняли мене, а ті, які прийняли мене, я дав що право? Називатися і бути дітьми Господніми. Слава нашому Богу, що ви і я є сином і донькою нашого Всевишнього Бога. Ви знаєте, і третє, те, що ми з вами є прощені, ми маємо дерзновіння йти до Господа. Знаєте, маємо дерзновіння йти до Господа. Часто до нам каже: та тобі Господь не простив, та ти те зробив те, та ти робив те такий, те такий. Ви знаєте, але ми маємо дерзновіння тому, що ми кажемо, що за мене заплачена велика ціна, за мене Христос пролив свою невинну і пречисту кров, і Він простив мої гріхи. Ви знаєте, і той апостол любові Іван, який писав післання, він каже, що кров Ісуса Христа що робить? Очищає нас від усякого гріха. Ми з вами є прощені? Слава Богу, що ми з вами є прощені. І ми ще, ви знаєте, маємо перемогу над сатаною. Слово Боже нам розповідає, я тут собі написав, але я не буду читати за винятком браку часу, але я нагадаю про те, що ми маємо перемогу над сатаною, і саме краще оружие в нас є. Це кров Ісуса Христа, Сина Божого. Знаєте, я коли читав один приклад про Мартина Лютера, коли він робив реформацію, то там він описує про те, що йому одного разу снився сон, і він бачить, до нього прийшов сатана, приніс йому листок, і на тому листку було написано всі його прогріхи, те, що він робив. А він каже, знаєте, він там розповідає, той автор і каже: візьми ось такою і від початку до кінця перечеркни і напиши: кров Ісуса Христа омиває мене від усякого гріха. Дорогі сестри, ми маємо перемогу над гріхом, над злом, кров'ю Ісуса Христа, Сина Божого. І ми з вами є прощені. Слава нашому Богу! Якщо ми з вами є прощені, дорогі брати і сестри, то що нам потрібно робити? Прощати. Ви знаєте, скільки я слухаю людей, які вже прожили своє життя, і часом вони розповідають і кажуть: ось я цього простити не можу. Знаєте, я слухав розповідь одного брата, який розказував мені, і каже, що одного разу йому Духом Святим було сказано, щоб він поїхав в одне село, побув там на зібранні,
І він запитує: Господи, а що мені там потрібно робити? Господь каже: я скажу тобі після. Каже, коли я був на зібранні, зібрання пройшло, вже беруть мене на обід. І думаю: ну, Господи, ну що я маю зробити? Для чого ти післав мене сюди? Але, каже, один брат забрав мене в свою хату на обід. Ми стали, каже, обідати. А в тій хаті його був старенький тато, який лежав хворий. І ось так, каже, коли ми стали розмовляти, то він сказав до свого сина, каже: сину, я тебе прошу, піди до сусіда, попроси, щоб він прийшов до мене, я щось хочу сказати. Знаєте, коли стали розмовляти там, то виникла така історія, що колись вони там, ви знаєте, як в селі будувалися, і ось той кучу каміння робив, і той, я не знаю, як сталося там, бо це я не докажу вам, як сталося, але сталося те, що він забрав ту кучу сусіда, каміння, а сусід був невіруючий, і він в своєму серці сказав: я не прощу йому ніколи. А ви знаєте, але цього чоловіка, який забрав те каміння, він покаявся, і Господь, вони ще були невіруючі, Господь казнув з його серця, він згадав і каже: покличте того сусіда. І коли стали, покликали його, стали вони розмовляти, він просив нього пробачення, сказав: сину, віддай йому втричі в чотири рази, скільки я винен був. І коли, каже, вони помирилися, не пройшло багато часу, той старичок, який лежав хворий, вздихнув і відійшов від Господа. Знаєте, навіть в житті такі маленькі речі нам не дозволяють увійти в царство Господнє. Знаєте, другу я слухав історію про те, що одна сестра лежала хвора, вже була при смерті, але вона мала конфлікт з сусідкою. Вони жили по-сусідськи, та хвіртка йшла до її подвір'я, та йшла до її подвір'я, і вони в житті своєму не могли щось поділити. І Господь залишив її, прийшов пророк і сказав: я тебе залишаю при житті ще, вертаю тобі життя, щоб ти своєю сусідкою примирилася. І знаєте, вона хотіла зробити це. Вона пораз старалася до тієї хвіртки дійти і верталася назад. І знаєте, і так вона не змогла примиритися, на жаль, із своєю сусідкою. Поки, дорогі брати і сестри, в нашому житті ще є час, і поки в наших грудях б'ється серце, давайте ми згадаємо те, кого ми обідали. Або хто нас обідав. Ви знаєте, ми часом буваємо праві і кажемо: я не обідав того чоловіка. Я йому нічого поганого не зробив. Але я з ним нічого спільного мати не хочу. Ви знаєте, ми часом зв'язуємо самі себе цим. Знаєте, бувають такі історії навіть в молодих сім'ях, коли чоловік і жінкою не можуть помиритися й довгі роки. Вони не можуть простити на одному. Але коли Господь касається їхнього серця. Знаєте, я мав розмову з одним братом, він із нашої церкви. Вони довгий час не могли з дружиною жити разом. І ось, ви знаєте, він доказував, що він правий, вона доказала, що вона права. І послухаючи одну сторону, одні праві, другу сторону, другі праві. Але коли я подзвонив до нього пару днів назад, і я з ним розмовляв, і ви знаєте, коли Дух Святий казав з його серця, то він сказав, що я винуватий. Не вона винувата, а я винуватий. Дорогі сестри, як добре, коли ми допускаємо, щоб в нашому серці працював Святий Дух. Щоб ми прощали, щоб ми могли жити і могли війти в те Царство Небесне і мати зустріч з нашим Господом Ісусом Христом. Знаєте, я читав про це, цю притчу Христос там розповів, бо притча означає те, що це взятий приклад із повсякденного життя. І Христос розповів про тих двох боржників. Про одного, який був винний цареві аж 10 тисяч талантів. Він був багато винний. І ви знаєте, і вирок прийшов. І цар той сказав, щоб продати його, дружину його і діток його у рабство і все заплатити.
І знаєте, коли ці слова дійшли до того чоловіка, він впав у ноги цареві і плакав, і казав: «Потерпи на мені, потерпи, я тобі з часом віддам, я, може, поміняю працю, я, може, десь знайду якусь, може, позичу, я віддам тобі». Але знаєте, той цар був багатий, він змилосердився над тим рабом та каже: «Я тобі прощаю». Знаєте, кається нашу думку, правда? Тобі ж простили великий борг, 10 тисяч талантів. То ти радій тому, але Слово Боже каже нам щось інше. Що він пішов, знайшов свого товариша, який винен був йому 100 динаріїв. Це знаєте, в скільки разів? Це багато разів більше. І Слово Боже каже, що той товариш його так само попросив його, каже: «Потерпи на мені, я віддам тобі все». Але Слово Боже каже, що він не захотів. А взяв, посадив його в темницю, віддав його катам. І знаєте, якби це сталося навіть в нашому місті Кенті, де ми живемо з вами, то, напевно, ця чутка рознеслася б по всіх. І казали б: «О, який невдячний раб!» Або той товариш, який зробив це. І знаєте, ці товариші приходять і розказують тому цареві. І той цар кличе до нього і йому каже: «Чи тобі не належало зробити те, що я зробив тобі?» І Слово Боже каже, і віддав його в темницю, катам, аж поки він не верне всього боргу. Дорогі брати і сестри, ми кожен раз з вами молимося молитву «Отче наш». Кожний день, навіть вранці і ввечері, як доходимо до цих слів і кажемо: «І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Давайте кожен задумався над своїм життям, обійдемо його і скажемо: «Господи, я зрозумів ці слова, бо я роблю так, я прощаю тих, які обіжають мене». Знаєте, що Христос робив? Христос, ті, які розпинали його, які били йому цвяхи в руки, які над ним насміхалися, він казав: «Отче, прости їм, бо не знаю, що чинять вони». А Бог допоможе нам, щоб ми могли зрозуміти, обійти своє життя і просити одне для одного, і жити з нашим Господом Ісусом Христом. Амінь. Thank you.
дали записку. Брат Кевін хоче розказати вірш. Божого благословення для Кевіна. Де він є? Ага. Слава Богу, я хочу розказати вірчика. Ісус уже не раз приклад показав для нас, щоб до Бога ми звертались, на Його поміч сподівались, бо молитва – це розмова, це є звернення до Бога, і не треба туди дати, які б слова підібрати, просто слав Його ім'я і будь щирим, як дитя. Здоров'я можна попросити і ворогів благословити, бо якщо образу маєш і ворогів не вибачаєш, то як Бог простити може, як тобі Він допоможе. Сил в Отця ти попроси випробування пройти. Головне, не сумнівайся і на Бога покладайся. Амінь. Амінь. Цей вірш був якби підтвердження проповіді, яку ми слухали перед тим. Тема про проповідь, про прощення. Якби ми могли б забути, але тепер не забудемо, якою була третя проповідь на цьому служінню. Тема прощення нашого ближнього. Слава нашому Господу! Наше служіння вже наближилося до закінчення. Ми вже так багато чули, наслухалися багато слова. І це моя особиста думка, що послідньому проповіднику у неділю вечором саме важче проповідувати. Тому що клади на стіл, що хочеш, який хочеш десерт, а коли вже заїли вкусно, добре заїли, в матеріальному маю в виду, то воно вже не таке і вкусне. Але у мене така тема буде, що вона, навіть коли ми добре наїлися навіть, чи матеріального, чи духовного, ну, в крайньому случаї назва приємна. Ми зараз поговоримо про одну пісню любовну. Хто її не любить? Хто не любить любовну пісню? Особливо, коли нам співають наші дружини, а ми співаємо для них. Я бажаю звернути нашу увагу на одне місце писання і прочитаю його. Це книга пророка Ісаї, 5 розділ. І будемо читати з 1-го вірша. «Заспіваю ж я вам про свого улюбленого пісню любовну, про його виноградника. На плодючому версі гори виноградника мав би мій приятель, і обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградом добрим його засадив, і башту поставив посеред нього, і витасив у ньому чавило, і чекав, що родитиме він виноград. Та він уродив дикі ягоди». В цій коротенькій пісні, яку пророк Ісаїй якби від імені Господа розказав або заспівав про улюблений виноградник,
який символізував єврейський народ. Якщо ми уважно розглянемо ці декілька віршів, два вірші, то ми можемо побачити в цих двох віршах п'ять принципів, якими Бог керувався у своєму відношенні до Ізраїля. Але перед тим ми подивимося на стан народу ізраїльського, який був його духовний стан, стан Ізраїля. І ви знаєте, проблеми були завжди в суспільстві, як вони є в наші часи, так вони були і десь приблизно 2600 років, коли жив пророк Ісая. Сьогодні люди думають собі, прийде влада, приходять вибори, приходять кандидати, вони людям обіцяють багато чого прекрасного, і в людей є надія. Прийде нова влада, буде переміна, і жити буде ліпше. Але проблема заключається в тому, що люди мають гріховну природу, і проблеми, які були 100 років назад, похожі проблеми сьогодні існують. Проблеми, які існували 1000 років назад, вони сьогодні існують. Проблеми, які були за часів пророка Ісаї, вони існують і в наші дні. І хоча б три проблеми, які існували за той час. Перший із них – це матеріалізм. Це користолюбіє, це любостяжання. У цьому самому п'ятому розділі пророка Ісаї, 11-8 віршем ми читаємо: «Горе тим, що долучають дома до дому, а поле до полю приточують, аж місця бракує для них, так ніби сади самі сидите серед краю». Я би просив освітлювати на російській мові, я буду через української мови, але щоб ми побачили два переклади. Користолюбие, матеріалізм. Завжди мало горе тим, які прибавляють дом к дому, присоєднюючи поле к полю. Так, що другим не остається місто, як будто ви одні поселені на землі. Людям завжди мало. Не тільки сьогодні. Людям було мало і 2600 років тому назад, коли жив пророк Ісая. І Господь казав: горе їм, горе вам, тому що ви є користолюбиві, ви є матеріалісти, занадто прив'язані до земного, до матеріального. Друга проблема, яка існувала тоді, я був здивований, коли читав це містописання, це було п'янство. Читаємо в 11-му вірші, цей самий п'ятий розділ. Горе тим, що встають рано вранці і женуть за напоєм п'янким і тривають при нім аж до вечора, щоб вином розпалитись. П'янство. І особливо країни, з яких ми виїхали, Україна, Росія, Білорусія, слов'янські народи, особливо страдають на цю ваду. Але це не сьогоднішня проблема. Ця проблема існувала в Ізраїлі, коли жив пророк Ісая. Третя проблема, яка була в той час, це нахил або любов розвлечення. Любов до розвлечення, фан, піршенство, гульки, веселье. І ми читаємо вже наступним 12-м віршем. «І сталася цитра та арфа, бубон та сопілка й вино за їхню гулянку, а на діло Господнє не дивляться». Люди люблять розвлечення, сьогодні люблять фан. Я пам'ятаю, на одному молодіжному служінні, я вже колись це говорив, прийшла записка, я був на тому служінню тут в Америці, чому так мало фан на молодіжному служінню? Хочеться фана, хочеться розвлечення, будто би місто для поклоніння Господу повинно бути містом, де робиться фан. І ось цей самий час, при такому стані єврейського народу, Бог проговорив через пророка Ісаю. І була сказана любовна пісня про Ізраїля. І ці в коротенькій пісні розкриті п'ять принципів, якими Бог керувався
у своєму відношенні до Ізраїля. І це моє відношення до нас. Цими принципами сьогодні Бог керується у відношенні до тебе і до мене. Коротенько я назву ці принципи, і після того ми коротенько зупинимося на кожному із них. Перший із них – Бог любив Ізраїля. Другий із них – Бог рахував Ізраїля своїм. Третій із них – Бог турбувався або заботився про Ізраїля. Четвертий із них – Бог захищав Ізраїля. І п'ятий із них – Бог очищав Ізраїля. Перший із них – Бог любив Ізраїля. Заспіваю ж я вам про свого улюбленого, пісню любовну про його виноградника. Улюблений Ізраїль був улюбленим для Господа. Через пророка Єремію Бог говорить: «Любов'ю вічною я вас любив тебе, і поэтому простер к тебе своє благоволення». У второзаконі, у 7-му розділі, 7 та 8 віршами ми читаємо: «Не через численність вашу понад усі народи Господь уподобав вас та вибрав вас, бо ж ви найменші з усіх народів, але з Господньої любові до вас і через додержання його присяги, що присягнув, був вашим батькам». Бог каже: не тому, що ви були найвеликим народом, і можна додати, не тому, що ви були найліпшим народом, тому що єврейський народ був важкий народ. Люди були схильні до ропота, люди були схильні до ідолопоклонства, люди були дуже вперті євреї. Але Бог каже: я полюбив вас. Брати мої сестри, подивимося навколо себе. Особливо там, де ми жили на Україні, ми знали людей ліпше, як тут. І ми часами дивимося, деякі люди ліпші за нас. Люди прекрасний характер мали, люди благородні люди. Але чомусь Господь часами вибирав не найбільш найкращих, не найбільш ліпших. І, можливо, ти і я із того числа, які були не найбільш благородні. Але Бог вибрав тебе, Бог полюбив тебе. Брати, мої сестри, ми повинні дякувати Богу за це, що Бог вибрав нас, як Бог вибрав Ізраїля. І сьогодні ми маємо вічне життя, ми є спасені. Наші діти живуть у сім'ях, які знають Господа, формуються і виховуються в атмосфері людей, які знають Бога. І це тому, що Бог полюбив тебе і вибрав тебе. Бог любить нас. Бог любив Ізраїля тоді, коли вони були у єгипетському рабстві, коли їх били плеттю, коли з них знущалися, і Бог бачив то, і Бог любив їх. Бог любив їх тоді, коли через Мойсея проводив їх через Чорне море, коли робив чудеса в Єгипті. Бог любив Ізраїля тоді. Бог любив Ізраїля тоді, коли посилав на них змій, і вони кусали їх. І Богом рухала любов до Ізраїля. І він посилав змій до них, щоб вони прийшли в себе. Ми читаємо у второзаконі, що Бог морив їх голодом, тому що любив їх. Брати мої сестри, пам'ятаємо про це. Коли проблеми, коли труднощі, коли випробування, коли хвороба, коли біда приходить в твоєму житті, це не є показником того, що Бог перестав любити тебе і мене. Бог любить нас за всіх обставин життя. І особливо в той момент, коли нам важко. Пам'ятаємо, Бог любить нас. Можливо, ту важкоту, ту труднощу, проблему Бог допустив. Як Бог допускав це в ізраїльському житті, коли посилав змій, коли посилав голод у їхнє життя і спрагу, щоб вони прийшли до себе. Щоб написано, щоб випробувати тебе, щоб зробити тебе більш зрілим духовно, щоб навчити тебе покладати свою надію на
Господа. І тому перший принцип, яким Бог керувався у відношенні до Ізраїля, Бог любив Ізраїля. Слава нашому Господу! І ми можемо зробити заключення: Бог любить і нас. Слава йому! Другий принцип, яким Бог керувався у відношенні до Ізраїля, Бог рахував Ізраїля своїм. І як ми читали у цій пісні любовній, заспіваю ж улюбленому моєму, возлюбленому моєму, в російському перекладі ми читаємо: Бог рахував Ізраїля своїм, моєму возлюбленому. Бог сьогодні рахує мене і тебе своїм. І це говорить нам про те, що Бог боляче сприймав невірність Ізраїля. Ми не бачимо, що Бог так боляче сприймав відступництво язичницьких народів, як Бог сприймав відступництво Ізраїля. Чому? Тому що Бог рахував Ізраїля своїм. І не випадково ми читаємо у книзі «Вихід» у 20-му вірші, у 20-му розділі, що Бог є Бог-равнитель. І ми читаємо: не вклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах, на третіх і на четвертих поколінь тих, хто ненавидить його, і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто люблять мене і хто додержується моїх заповідей. Бог заздрісний, ілі, або по-російськи Бог рівнітель. Бог нас рахує своїми. І з того часу, як ми покаялися, як ми стали дітьми нашого Господа, ми повинні пам'ятати, Бог небайдуже буде сприймати, якщо з нашого боку буде невірність. Ми бачимо до Єфеської церкви у Откровенні в 2 розділі, ми читаємо: Господь каже, знаю діла твої, труд твой, терпіння твоє, багато трудився і не знаю, но імею проти тебе, що ти потеряв твою первою любов. Втрата первої любові, потеряна любов. І ревность Господня возгорялася. Брати, мої сестри, любов наша до Господа якраз і говорить нам про те, що ми є прив'язані до Господа. Яка то сім'я, якщо дружина, вона старана, вона дбає про сім'ю в матеріальному плані, хороша хазяйка, але не має любові до чоловіка. Яка цінність у сім'ї, якщо чоловік трудолюбивий, забезпечує сім'ю, але не має втрачена любов до дружини. Все теряє свою цінність. І навпаки, якщо є любов, якщо в інших питаннях ми хромаємо, але є любов із нашого боку один до одного, ця любов перекриває всі інші недостатки. Ось чому для нашого Господа так важлива наша вірність, а вірність підтверджується любов'ю. І тому другий принцип, яким Бог керувався відношенню до Ізраїля, це Бог рахував Ізраїля своїм. Третім принципом, яким Бог керувався відношенню до Ізраїля, Бог турбувався про Ізраїля. І як ми читаємо, і обкопав він його, і від каміння очистив його, і виноградним добірним його засадив, і башту поставив посеред нього, і витесав у ньому чавило. І прекрасним підтвердженням цьому для нас є 22-й псалом. Господь – то мій пастор, тому в недостатку не буду. На паськовицьках зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежкам справедливості. Коли я піду хоча б долиною смертельної,
долиною смертельної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені, твоє жезло, твій посох, вони мене втішать. І до кінця прекрасний цей псалом, 22-й псалом Давида, псалом, який всі знають, Господь, то мій пастир, він говорить нам про те, що як турбується про нас Господь. Господь забезпечує наші матеріальні потреби. Господь забезпечує наші душевні потреби. Господь дбає про наші духовні потреби. Наступне, у своєму відношенні до Ізраїля Господь керувався також принципом. Він захищав Ізраїля. Коли я порівнював російський переклад і український переклад, чомусь у українському я не побачив цих слів. Другий вірш, п'ятий розділ книги пророка Ісаї розпочинається «І обкопав він його». Я бажав би, щоб висвітили російський переклад пророка Ісаї, п'ятий розділ, другий вірш. Але російський переклад починається із слів «І он обнес його оградою». «І он обнес його оградою». Чомусь в українському перекладі цього нема. «І он обнес його оградою». Брати мої сестри, Господь нас захищає. І не случайно в молитві Отче наш Ісус вчив нас молитися. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Ми потребуємо Божого захисту, в першу чергу від ворожих сил диявола, від атак сатанинських. Я думаю, якби Господні охорони не було в нашому житті, то ворож дух людський міг зробити нам багато шкоди. Але дяка нашому Господу, що Він є нашою охороною. Ми маємо прекрасний 90-й псалом, який говорить про Божу охорону. І ми читаємо цей 90-й псалом. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає, той скаже до Господа: охорона моя та твердина моя, Боже мій, я радіюсь на нього, бо він тебе вирве з тенет птахолова, з моровиці згубної. Він пером своїм вкриє тебе, і під крильми його заховаєтеся, заховаєшся ти. Щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темряві ходить, ані моровиці, що нищить опівдні. Впаде 1000 збоку від тебе, і 10 000 праворуч від тебе, до тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся, і заплату безбожних побачиш. Бо Господа, охорону мою Всевишнього, ти учинив за своє пристанище. І далі до кінця цей прекрасний псалом говорить про Господню охорону. Брати мої сестри, скільки раз у нашому житті Господь охороняв нас? Але я хочу внести ясність у це питання. Ми живемо у падшому гріховному світі. І в якій-то мірі Господь допускає труднощі, страждання, певні нещасні випадки і у життя віруючих людей. Часами ми можемо розочаровуватися: Господи, чому не спрацював твій принцип твого захисту? Чому ті обітниці, які записані у 90-му псалмі, де говориться, що та біда пройде навколо тебе, а вона не пройшла навколо мене? Ми не знаємо відповідь на деякі питання. Ми не знаємо, чому при певних обставинах певні обітниці не спрацьовують у нашому житті. Ми не знаємо, чому інколи, коли ми молимося за ісцілення прекрасних людей, яких ми знали. І ми знали і сповідували прекрасну обітниці з Божого Слова, але вони не спрацьовували, і люди у хворобі помирали. Ми не знаємо. Брати мої сестри, можливо,
Це один із умов, щоб нечестиві люди не сказали, що праведники на землі користувалися більшими благами. Це мої предположення, можливо, щось інше. Але чомусь Господь у цьому падшому гріховному світі дозволяє і праведним людям страждати, проходити через страждання, проходити через біди, приходити через аварії, проходити через нещасні випадки. І це траплятися може у твоєму і моєму житті. І той же самий час, брати мої сестри, ми не опускаємо руки, ми довіряємо Господу і в загальному можемо говорити: Господь є наш захист, Господь є наш щит, Він наше упование і Він наша надія. Ви знаєте, цінність віри. Колись я проповідував про 4 етапи віри. І якраз 4-й етап віри, я б сказав, найвищий етап віри, про який ми читаємо у посланні апостола Павла до євреїв у 11 розділі, де написано: «А сії умерлі в вірі не получил обещаного». Можливо, Бог іспитує твою і мою віру. Чи будеш ти покладатися на мене тоді, коли на перший погляд обітниці не спрацьовують у твоєму житті? Чи будеш ти покладатися на мене до кінця свого життя, коли ісцілення не буде проходити у твоє життя? Чи будеш ти покладатися на мене, коли буде матеріальна трудність у твоєму житті? Чи будеш ти покладатися на мене? І, можливо, брати мої сестри, я не можу на 100% це затвердити, але можу, в цьому є зерно якраз істини, що якщо Господь не дає тобі відповідь на твою потребу, обітниця не спрацьовує у твоєму житті. Бог випробує твою віру до кінця. І це якраз місце писання, де написано у кінці 11 розділа Послання до євреїв: «І сії умерлі в вірі не получив обещано», щоб в кінці получити щось надзвичайне. Можливо, ми будемо мати, що бачити, що в небі буде тим Бог людям давати великі нагороди, великі вінці. І ми будемо здивовані. Ми, можливо, тоді побачимо і скажемо: а ми думали собі, що це наївний чоловік вірив до послінього і сповідував обітниці Господні, а вони не спрацьовували в їхньому житті. Можливо, тих людей у житті ми недооцінювали, але в небі вони получать велику нагороду від Господа, що були вірні до смерті, не получивши обітниці, не отримавши відповідь на свою потребу. І тому, брати мої сестри, я зараз буду закінчувати 4-й принцип свого відношення, яким Бог керувався в Ізраїля. Бог захищав Ізраїля. І 5-й, останній принцип: Бог очищав Ізраїля. Бог очищає і нас. І сьогодні вже було сказано про це, що кров Ісуса Христа, вона очищає нас від усякого гріха. Досліджуючи тему очищення, ми можемо побачити 3 засоби, якими Бог очищує людини. Перший з них – це кров Ісуса Христа. Якщо сповідуємо гріхи наші, то Он, будучи верен і праведен, простить нам гріхи наші і очистить нас від всякої неправди. Кров Ісуса Христа очищає від усякого гріха. Другий принцип або спосіб, яким Бог очищає людину, це через Слово Своє Святе. І в Євангелії святого Івана 15 розділом 2 віршем ми читаємо: «Через Слово, що я вам говорив, ви вже чисті». І подібне говорив апостол Павло у посланні до Ефесян, де говорив про відношення чоловіка і жінки. То він каже: очищає нас посредством слова від п'ятна і порока. І третє, через що Господь нас очищує, це через випробування, через страдання. І всяку галузку, яка приносить плоду, Він очищає. Ми читаємо у цьому 15 розділі. Тобто, коли Бог накладає свої ножниці у наше життя, Бог очищає нас через страждання, через випробування. І символічно Біблія це говорить: через очищення. І ще раз прочитаю: усяку галузку в мене, що плоду не приносить, Він відтинає, але всяку,
що плід родить, обчищає, щоб рясніше родила. Я пам'ятаю, багато років тому назад мій батько сказав мені: Іван, іди і прочисти виноград або зроби очищення винограду, як це робиться навесні кожного року. Я не знав це робити, він десь уїжджав. Я покликав сусіду, кажу: покажи мені, як обрізати виноград. Сусіда прийшов, і він показав мені і каже: далі роби сам. Ви знаєте, коли я взяв ці ножниці, і я почав відтинати ці галузки, я бачив, як із цих галузок почав текти сок. Ви знаєте, якби до мого серця Дух Божий проговорив. Подібне проїсходить у житті віруючої людини, коли Бог накладає свої ножниці, коли Бог нас очищає. Можливо, тобі прийшлося пройти через сльози. Можливо, сьогодні ти плакав, можливо, минулого тижня ти плакав. Можливо, у тебе певний період часу сльози, плач. Тебе ніхто не бачив, ти, можливо, стидився, скривався, закривався в своїй кімнаті, плакав. Тобі було больно. Ти казав: Господи, чому ти допустив це в моє життя? Це несправедливо. Це не повинно так бути. Господь, чому це в моєму житті? Пам'ятай, що саме Бог накладає свої ножниці на тебе і на мене, тому що Бог знає, якщо я своєчасно не накладу свої ножниці, ця гілка виросте красива. Ти будеш прекрасний в людських очах. Люди можуть восхищатися тобою. Люди можуть хвалити тебе. Ти можеш досягнути кар'єру. Ти можеш досягнути успіха в своєму житті. Але Бог бачить наперед, якщо своєчасно я не накладу свої ножниці на цю гілку, у житті цієї людини не буде плода. А Бог хоче, щоб ти і я у житті приносили плід. І часами Бог накладає свої ножниці у наше життя. І тому, проходячи через процес очищення, через страждання, через обсікання, пам'ятаємо, Бог має якусь прекрасну ціль. Бог хоче, щоб у твоєму житті і в моєму житті був прекрасний плід. Ще раз нагадаю ці принципи, якими Бог керувався у своєму відношенні до Ізраїля і керується у відношенні до нас. І ми будемо молитися. Бог любив Ізраїля. Бог рахував Ізраїля своїм. Бог турбувався про Ізраїля і забезпечував його. Бог захищав Ізраїля. І Господь також очищав Ізраїля. Зараз ми будемо молитися. Ми маємо тут записки, потреби. І я прочитаю ці потреби. І ми вже одночасно в молитві попросимо Господа за ці потреби. Дорогі брати, ми, друзі, писали записку, що помолились за брата, я не знаю, чи правильно я назву фамілію, Гайка Володю. Вже не потрібно молитись за оздоровлення, він помер. Позвонили, що все скінчилось, все. Так скоро життя, як пара, як трава, друзі написали. Дорогі брати і сестри, наш син за довгий час хворіє грипом. Просив церкви, щоб помолились за його здоров'я, бо могутня молитва церкви з повагою батьки. Дорога церква, помолітесь за моїх дітей та онуків, щоб вони покаялись у своїх гріхах і віддали свої серця Христу і служили йому від чистого серця. З проханням, мама, дякую за молитви. Нуждаємося в молитві церкви за сина, щоб Господь оградив його від гріха і від недобрих друзів. Батьки, дорога церква, брати та сестри, дуже просимо помолитися прочитаю цю записку, яка раніше була.
Дорога церква, брати та сестри, дуже просимо помолитися за брата Володю Гайка з церкви «Джерело життя», пастир Петро Рибніков. Зараз в лікарні втратив свідомість, просять друзі з церкви. Але ми читали першу записку, що він відійшов у вічність. Але ми помолимося за його батьків, за родину. Можливо, я думаю, знаєте його деякі, якщо написали записку, щоб Господь утішив родину, скорблящі серця, тому що одно із імен Святого Духа, він утішитель, він знає, як утішати скорблящі серця. Встанемо для молитви. Станемо на коліна, будь ласка. Балаган курибиди карапламан. О, рабала балаган. Курибиди карабаламан курибиди калебедеке. Orbidi kalaman turi bidi kerbedegen. Krubidi kalabala balagan turi bidi kerbedegen. Ribidi kalabadagan turi bidi kerbedegen. Turi bidi kalaman turi bidi kerbedegen. O ribidi kalaman turi bidi kerbedegen. Turi bidi kalaman. Rubi di kalaman, turibi di krabala balagan, turibi di kentara balabalagan, skara balabalagan. Rubi di karabalaman, turibi di kelemen, turibi di kala balagan, turibi di kalaman. Rubi di kalaman, rubi di kalaman agan. Благословенный Господь! Ми стали перед лицем Твоїм в цей вечірній час. Ми дякуємо Тобі, Господи, що сьогодні ми є в домі Твоєму, в цьому прекрасному, найбільш прекрасному місці, Господь, на землі. Дім, де Ти є присутній, Господь. Дім, де народ Твій поклоняється Тобі. Слава Тобі, благословенний наш Господь. І ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, Господь, за працю Святого Духа. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Слово Твоє, яке є живе, яке є діюче, яке Господь говорить до наших сердець. І ми дякуємо Тобі, тому що Слово Твоє, воно приносить благословіння у наше життя. Воно нас очищає, воно нас направляє на дорогу правди, на дорогу істини. Ти до нас говориш, Господь, через Слово Твоє святе. Благословений Господь, ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі за Твою велику любов. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти рахуєш нас своїми. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти дбаєш про нас, турбуєшся про нас. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти захищаєш нас. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти очищаєш нас і приносиш інші благословіння у наше життя. Слава Тобі, благословенний Господь. Але ми також приносимо перед лицем Твоїм ці потреби. Ми приносимо потребу батьків про сина, щоб Ти, Господь, оградив його від гріха, Господь, від недобрих друзів. Почуй молитву батьків
І ми, церква, приєднуємося до батьків, Господь. Хай божественна охорона буде в його житті, Господь. Зберігай його від поганих друзів. Зроби так, щоб він мав богобійних друзів, Господь, які б вели його до церкви, Господь, до служіння тобі. Бережи його від гріха. Також батьки просять про своїх дітей, про своїх онуків, Господь, що вони служили тобі, покаялися, Господь, і жили для тебе. Почуй цю потребу, Господь, яви свою милість. Також, Господи, про цього сина, який хворіє грипом, Господи, вздорови його. Батьки вірять, що молитва є могутня і має силу, Господь, і ми віримо в це, тому що та говорить слово Твоє, Господь. Вздорови його, Господь, від грипа. Для тебе це зовсім не важко, Господь. Ти Бог всемогутній, і ми свідкуємо, що багатьох Ти здоровив, Господь, від цієї хвороби. Господь, прийшла була перша записка, що ми молилися за Володю Гайка, але друга записка прийшла, що він відійшов у вічність, Господь. І ми вже молимося за його рідню, батьків, близьких, Господь. Утіш цю скорбящу родину. Утіш друзів, Господь, утіш близьких. Ми не знаємо, чому, Господь, таке трапляється у житті молодих людей. Чому саме ці обітниці слова Твого про божественний захист, вони не спрацьовують часами у нашому житті, Господь. Ми не маємо відповіді на це питання на землі. Я знаю, відповіді, Господь, не будемо мати відповідь. Але, Господи, без волі Твоїй написано, навіть пташка не сідає на землю, Господь. І якщо сталося таке, то ми молимо Тебе, Господь, збережи родину від великого горя, від великого переживання, Господь, утіш їх, Господь. Ми молимо Тебе і в ім'я Ісуса Христа. Інші потреби, які має народ Твій, церква Твоя, Господь, почуй, які, можливо, тільки ми знаємо, Господь, і Ти наші особисті потреби. Почуй, Господь, і яви відповідь. Нехай у всьому являється слава Твоя і сила Твоя. Благослови нас, Господь, цей тиждень, будні дні, на наших роботах, на наших дорогах. Господи, хай буде Твоя охорона і милість, і благость Твоя. Нехай у всьому буде прославлено Твоє ім'я. Ім'я Бога Отця, Сина та Духа Святого. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь.